Громада проти забудови. Не затверджувати детальний план території вимагають жителі будинків, що на вулиці Хоткевича. Йдеться про спорудження багатоповерхівки для воїнів АТО. Із відповідним проханням вони завітали на сесію міськради. Підтримують їх жителі сусіднього будинку, що на вулиці Кисілевської. Лише у 2018 році про це дізнається громада. Про те, що виявляється у них перед вікнами на тій ділянці, де проходять мережеві комунікації на цілий мікрорайон. Ось на схемі показано будинок, який заплановано, і ціла купа комунікацій. Ситуація в тому, що одним видають квартири, а в нас забирають сонце, у нас забирають безпеку, комфортні умови проживання. Тобто одним видають, не нагадує нічого, хтось прийшов, Крим наш, територія наша, а ви робіть, що хочете. Така ситуація склалася в нас. Дозволу на будівництво, а сертифікати на той будинок уже видані. Таке може бути? Це шахрайство? Тобто як це назвати? У нас було багато зустрічей, ми домовились по межі. Тобто ми віддаємо їм частину земельної ділянки, тих пару метрів, які їх потрібно. Але все ж таки ми хочемо точні гарантії, що ми на наступну сесію так само. Ми будемо зараз получати відмови, як ми получали 3 відмови в кадастрі, а їм зразу дали. Я не вірю в те, що ми зможемо довести до кінця землі. Вони зараз будуть мати, а ми потім не факт. Місцеві асоціації воїнів АТО майбутніх сусідів не розуміють. Кажуть, врахували всі зауваження мешканців. Міську раду звинувачують у неможливості вирішити конфлікт. Якщо ви знаєте, дане ДПТ, ми відступили від будинку, ми зменшили поверховість, тобто ми так само пішли на вимоги цих людей. Коли кажуть, був, не був діалог, діалог був, бо ми спілкувалися. З ким ви спілкувалися? Я перепрошую, ви ж самі сказали, що і пан Руслан Романович був присутній, і заступник був присутній, безпосередньо на місці, на виїзді. Ми ж один раз. Всі ті технічні і юридичні нюанси, вони діють в законному руслі. Тому, якщо є якісь зауваження, будь ласка, повне право мають звертатися. Але якогось такого роду там перешкоджання, воно, повірте мені, воно трошки неправильне, це не той шлях до діалогу. Ви як депутати, ви називаєте себе всі патріотами, всі носите вишиванки, всі кричите «Слава Україні!», да? І замість того, щоб відстоювати права громади, відстоювати наші права, зокрема, як учасників бойових дій, ви стравлюєте нас, ви травите нас з громадою. Замість того, щоб прийняти вольове рішення, взяти на себе відповідальність і прийняти вольове рішення, ви нас травите з громадою. Ви всі на сьогоднішній день переживаєте за свої депутатські місця. Тому що ви заходите в виборчий процес. Допоки питання не узгоджено із мешканцями сусідніх будинків, ветеранів АТО просять почекати. Час до наступної сесії міськради у мерії радять використати для знаходження спільної мови. Шановні учасники бойових дій, ви знаєте, я протягом 2 років пробую знаходити порозуміння і, скажімо, компроміс. Тобто ви мене звинувачите, по-перше, цю ділянку не я вам пропонував, ви самі прийшли і запропонували цю ділянку під будівництво багатоквартирних будинків. Тому ви не можете сказати, що цю ділянку запропонувала міська влада. Це перше. Друге, сказати, що ми не сприяємо, що я як міський голова не сприяю, ви цього не можете. Я неодноразово сприяв видачі вам земельних ділянок, видачі містобудівельної документації для учасників бойових дій. Як наслідок, більше 180 квартир сьогодні учасники бойових дій отримали. Я би не хотів, щоб ми сьогодні говорили, що буде прийнято якесь рішення. Коли дві сторони є в конфлікті, міська рада не має бути суддею, хто правий, хто ні. Я би просив учасників бойових дій, які є стороною, яка веде процес, доки не буде згода з громадою, відкласти цей проект. Шановні учасники бойових дій, звертаюся зараз до вас. Ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати ваші ініціативи. Тому що ми доказали це 4-річною працею спільною. Не обійшлося на пленарному засіданні без піару. Окремі депутати запропонували спорудити в Івано-Франківську ціле містечко для воїнів АТО. Міський голова Руслан Марцінків доручив їм знайти у місті відповідні ділянки. Як мінімум 3. Ми, міська влада, не повинні стояти осторонь конфлікту. У мене є проста пропозиція. Давайте пошукаємо замість однієї ділянки 2, 3.
Рішенням сесії віддамо під забудову учасникам АТО повністю всі ділянки. Проведемо конкурс серед забудівників, хай вони збудують, візьмуть собі там щось. А останні всі квартири, не 10-15, всі квартири віддадуть учасникам АТО. Повністю. Згідно із попередніми домовленостями, атовці в новобудові на вулиці Хоткевича мали б отримати 27 квартир, а один поверх буде віддано для їх реабілітації. Решта квартир уже у продажі. Оксана Семко, Світозар Савчук. Новини на Вежі.